один выход. Держись. Бегом, бегом, бегом. Выход! Заводи! Погнали! По машинам! По машинам! По машинам! Прямо зараз по министру внутренних справ почали стреляти з мінометів. Як бачите, ось така от ситуація. Зараз його евакуюють. Ми сховалися за укриттям. Вниз! Сюди! Ложи! Розриви туди, швидко! Виход! Алла, бегом! Давай, Саша! Давай, Саша! Падай!